Вашингтон, округ Колумбія, департамент армії США з гордістю презентує посланці джазу, біг бенд, погляд зсередини. Цей оркестр з 19 учасників побував в усіх 50 штатах, а також в Канаді, в Мексиці, в Японії, Індії та більшості країн Європи, даючи концерти, майстер-класи, приймаючи участь в телевізійних та радіопрограмах, а також відомих джазових фестивалях. Перелік цих фестивалів включає Монтрео, Норсі, Торонто та джазовий фестиваль в Ньюпорті. Поточне відео з освітньої серії армії Сполучених Штатів «Біг Бен. Погляд зсередини» містить корисну інформацію щодо стилів та технічних прийомів для джазового оркестру будь-якого рівня. Що ж, друзі, зустрічайте керівника посланців джазу, старшого воранд-офіцера Кевіна Лейерда. Вітаю. Ради запросити вас до свого оркестру. Бігбенди, якими ми їх знаємо сьогодні, еволюціонували з невеличких духових груп ери Діксілендів в 10-ті роки 20-го століття. Як правило, це були труба, тромбон та кларнет, які грали дуже натхнені, але досить вільно організовані колективні імпровізації. На початку 30-х джазові оркестри почали розростатися. Три основні інструменти перетворилися на три основні групи – труби, тромбони та дерев'яні духові. Чим більше ставало людей, тим детальніше ставало аранжування. Колективні імпровізації ери Діксілендів поступилися аранжуванням таких музикантів, як Дон Редман, Флетчер Хендерсон та Бенні Моттен. В 30-ті і 40-ві популярності набував стиль свінг, біг-бенди домінували на музичній сцені. Від одного оркестру до іншого склад інструментів міг відрізнятися досить сильно. Частково причиною була маркетингова гонитва за унікальним звучанням. Гроші відігравали велику роль. Більш популярні бенд-лідери заробляли більше і могли найняти більше музикантів. Тож склад оркестру відповідав статусу бенд-лідера. Як би там не було, незалежно від складу, перша генерація біг-бендів існувала для того, щоб грати свінг на танцях. Звісно, біг-бендовий репертуар значно побільшав з тих часів, але основні цінності залишились тими, що й раніше. Музика має качати і бути зручною для творчої імпровізації. Ми поділили цей фільм на 4 частини. Перша частина буде присвячена ритмічним стилям. Друга – характерним оздобленням та спеціальним ефектам. У третій частині ми розберемо роботу з кожною з груп та спробуємо зібрати їх докупи для отримання справжнього бендового звучання. І нарешті четверта частина – це вступ до джазової імпровізації. Наш старший аранжувальник-сержант першого класу Вінс Норман створив п'єсу під назвою «Porch Swinging», яка покликана допомогти вам засвоїти наданий матеріал. Цю партитуру та інші додаткові матеріали ви можете знайти на нашому вебсайті і роздрукувати за необхідністю. В цьому відео буде багато корисної інформації, але наша найголовніша порада – це якомога більше слухати. Щоб грати цю музику впевнено і в повний зріст, ви маєте знати, як вона звучить. Не шкодуйте часу на вивчення гри майстрів. Це не тільки зробить вас кращими музикантами, але й принесе багато задоволення. Можливо, доведеться поритися в бібліотеках, запитати у місцевих продавців або навіть колекціонерів джазових платівок. Відповідно, вам може знадобитися і програвач вінілу, адже купа чудових бендових записів так і не була переведена на CD. І поза всяких сумнівів, слухайте живий джаз, коли у вас є така можливість. В тому числі і посланців джазу, якщо ми будемо з концертами десь неподалік. Сподіваємось, вам сподобається цей погляд на біг-бенд зсередини. Час починати шоу.